На сьогодні у підприємства боргів на майже 7 мільйонів гривень. Переважно це зарплата робітникам. Їх тут зараз 16-ро. Цьогоріч через погодні умови сіль не видобували, сказав виконувач обов'язків директора заводу Дмитро Бухтіяров. Сіль просто насіла. Ви ж бачили, які дощі були рясні, і це призвело до того, щоб ґрунтові води піднялися. Тут теж своя технологія. Такі катаклізми, так звані, бувають десь раз на 5 років. Тобто сіль мало наросла, ми прийняли рішення в цьому році її не вбирати, тому що це не має, скажімо так, економічного сенсу. Раніше тут виробляли харчову сіль, тепер будівлі порожні, де переробки продукції, техніки немає. Зараз сіль іде на промислові та косметологічні потреби, говорить Дмитро Бухтіяров. Для того, щоб використовувати як харчову, треба поставити технологічне обладнання очистки цієї солі, дрібнення, очистки. І тому по якості вона може бути використована як харчова. Стартова ціна заводу – 6 мільйонів 100 тисяч гривень, сказала Галина Теслюк. Профіль цього підприємства «Солепромисел» должен бути сохранен. Також робочі місця тих працюючих, які тут працюють, вони не повинні звільнятися 6 місяців. Екологічні норми і погашення кредиторської заборгованості, яка є на цей момент. Підприємство видобуває сіль на 15 озерах. За рік на заводі в середньому видобувають 5-6 тисяч тонн солі. Валерій Вакуленко працює з соловаром 3 роки. Говорить, тут сіль якісніша, ніж у Єгипті або Туреччині. Звідки до України експортують цю речовину для технічних цілей? Із Ягорлицького залива Чорного моря запускається сюди вода. Чим цікаво, що вона сюди заходить просто самотеком. Оці озера, вони нижче рівня моря. Сюди не треба не прилажувати ніяких усилень, ніде нічого. Просто відкриваєш шлюзи і запускаєш воду. Для цього тут і знаходиться солівар. І з тої води, яку ми запускаємо, до 15 градусів випадає соль, железо солі. Потім до 23 градусів випадає гіпс. А потім уже після цього, коли я міряю 24,5-24 градуси абоме, я запускаю в робочу басину сюди воду, і тут випадає чистий натрій хлор. Нагадаємо, на 18 жовтня запланували повторний аукціон з продажу херсонського підприємства «Судмаш». Вдруге виставляється санаторій «Гопри». Дату поки не називають. Аукціон з передачі в оренду цього комплексу 30 вересня не відбувся. Наталія Тимофієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсонщина.